Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Бучачі управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною Гуйван із села Костільне Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу, а інспектори управління вважають допомогу неправомірною. Це будинок у селі Костільне Бучацького району, через який сім'я Гуйван не може отримувати державну допомогу. Ну, якби мені соціальний захист не сказав, що це житловий будинок, я б і не знала, що це житловий, тому що я його відколи прийшов в спадок, і взагалі з 2000 року я його рахувала як нежитловий, він не придатний для житла. Ви бачили, ні світла, ні газопостачання, нічого. Там жахливі умови, і я не розумію тих людей, які вважають, що це є житловий будинок. Є акт обстеження, зроблений представниками Золотопетівської селищної ради, є технічна оцінка даного будинку. Ну і є довідки, що не підведена електроенергія, не постачається, газопостачання. Ось так. Ось так збираємо, мусимо збирати таку інформацію, тому що зовнішнього вигляду замало. Ну ось така хата нам прийшла з дружині в спадок від тата і перейшла. Там ніхто не жив і навіть страшно заходити всередину, не то що жити там. Подружжя Гуйванів виховує 2 малолітніх дочок і опікується сестрою Христини, яка інвалід з дитинства. Це моя сестричка Оксанка, їй зараз 37 років, на жаль, з яких 34, вона в такому стані знаходиться. З маличку у 2 роки і 9 місяців вона захворіла на банальне запалення легенів. І хвороба дала ускладнення. От бачите, в якому стані, повний параліч, повна сліпота, потребує постійного догляду. Батьки померли, мої, на жаль, мама в 2010 році, тато в 2012 році від раку, що мама, що тато. Чоловік мій є офіційний опікун, він дуже добре до неї відноситься. Жінка не вказала у документах про допомогу будинок і має за 3 роки повернути кошти, які їй нараховували. Справа потрапила до суду в зв'язку з тим, що їй безпідставно нараховано допомогу, так як вона скрила про наявність другого будинку. Інформацію про те, що в нас базу даних про наявність житлового фонду, ми отримали в кінці 2017 року. І тому ми створили соціальним інспектором, відповідно складено акт. І справа подана до суду. Якщо би цей будинок не мав вартості відповідної, його б не було, то тоді б вона мала право на допомогу. Але коли б не було цього будинку, ну коли є будинок, ми працюємо з документами. Є будинок, є його вартість. Ми не складаємо вартість, це не входить в наші повноваження. Адвокат Христини Роман Бахір розповів, що жінка не намагалася приховати власність. Згідно закону про надання допомоги малозабезпеченим сім'ям, значить, цим законом передбачено, що особа, яка подає декларацію, вона повинна навмисно скрити або навмисно подати якісь недостовірні дані. Значить, в даному випадку умислу немає. От. І це основний акцент, на який ми будемо наголошувати в суді, оскільки якщо умислу немає, значить особу не можна карати, не можна притягувати і не можна стягувати з неї цю суму, про яку йдеться. Ми подали докази в суд про те, що будинок є взагалі непридатний. Є акт обстеження житлових умов, є довідки про те, що там не підведено ні газ, ні світло, ніяких умов для проживання немає. Зазначу, 6 серпня мало відбутися засідання суду, його перенесли. Про наступне засідання повідомлять Христину Гуйван у письмовому зверненні, каже Андрій Ляхович, прес-секретар Бучацького районного суду. На Тернопільщині поліцейські затримали громадянина Грузії, який нелегально перебуває в Україні. Іноземець перебував в Україні понад дозволений термін. На нього правоохоронці склали адмінпротокол та наклали штраф у розмірі 1700 гривень. Ці гроші чоловік уже сплатив. Іноземця примусово повернуть з України у Грузію. Міграції, реадмісії та виборення 2018 року в ході спільної
не більше 90 днів на протязі 180 днів. Пенсійне законодавство України в зв'язку. В ході проведення операції «Мігрант» дільничними офіцерами поліції спільно з міграційною службою на території міста Тернополя було виявлено 7 іноземців, які порушили умови перебування нашої держави. 6 з них покинули територію добровільно і один за рішенням суду. Зазначу, операцію «Мігрант» проводять по всій Україні, залучили до неї працівників поліції, СБУ, міграційної служби та управлінь Держпраці. Сьогодні о 7:40 у Тернополі на перехресті вулиць Київська 15 квітня зіткнулися автомобіль ВАЗ і карета швидкої допомоги. Ніхто не травмувався, поліція протоколу не складала, ДТП оформили по Європротоколу. Збитки відшкодовуватиме страхова компанія. І о 13:50 на вулиці Збаразькі патрульні затримали водія автомобіля «Фольксваген», який не зупинився перед стоп-лінією. Чоловік був за кермом у нетверезому стані, вміст алкоголю в крові майже у 10 разів перевищував допустиму норму. На водія правоохоронці склали адмінпротокол за кермування у стані алкогольного сп'яніння і винесли постанову за порушення правил дорожнього руху. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Третє і четверте місце здобули тернопільські команди на юнацькому турнірі з футболу серед 16-річних спортсменів. Участь у змаганні брали 6 команд – 2 з Тернополя, а також із Чорткова, Вінниці, Литви та Польщі. Стартував турнір 15 серпня. Це фінальна гра команди Вінниці і Тернополя. Наші спортсмени у чорній формі. Вінниця атакує. В результаті перемога за ними 0-1. Турнір чудовий, мені все сподобалось, гарні команди. Про цю гру було важко, ми грали в 10-х. Рахунок 1-0, так що все добре. Нас приїхало всього 13 чоловік, і після перших двох ігор поламали двох наших ігроків. Тренер тернопільської команди Тарас Соломчак поразку своїх підопічних коментує так. Нам чуть-чуть не вистачило, бо нас влаштовувала тільки перемога, щоб зайняти якесь одне із призових місць. Чуть не вистачило, ми мали моменти, не забили, не реалізували моменти. Десь в другому таймі не дограли і пропустили під кінець, пропустили гол, програли. У підсумку перше місце на турнірі посіла команда з Вінниці, друге – у команди з Чорткова, третє – у футболістів з Тернополя 2002 року народження. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, головне – мирного і сонячного неба, і до зустрічі о 19:00.